хочу, щоб це місце тут ніколи не пустувало, щоб всі молоді люди, які хоч трохи знайомі з піснями Андрія, слухали їх зараз по-новому. Тому що часом він за таким стьобом, як молодь каже, ховав свою гіркоту і розчарування. Розумієте, а це не було все смішно, то, що він зі сміхом розказував. І треба розуміти, що він казав. Подивитися, знаєте, найбільше, найсильніша людина та, що вміє посміятися сама з себе, знайти свої вади. І він пробував це робити. Не завжди це розуміли. Сьогодні навіть природа нас обдарувала світлим сонцем, щоб відкрити цей пам'ятник і вшанувати світлу пам'ять нашого сина. Андрійко завжди, коли приїжджав з концертів, які він проводив в Луцьку, в інших містах Волині, він нам з мамою завжди розказував: мамцю, татко, там такі люди, вони так мене сприймають, вони, ну так, каже, що я весь перейнявся їхньою любов'ю, їхньою культурою. І оті такі деякі, він же гуморний хлопець був у нас, і оті такі якісь були такі жартівливі кавалки з Волині він брав у свій репертуар і дуже з того тішився, що це іменно була часточка Волині в його гуморі.